А наприкінці 2020 року музична агенція SoundBuzz провела велике музичне дослідження українського музичного ринку, і одним з висновків цього дослідження було те, що музиканти здебільшого не зовсім розуміють, як працює український музичний ринок, не розуміють свого місця на цьому ринку, і коли справа доходить до того, щоб займатися просуванням власної музики, вони не розуміють навіть найпростіших кроків. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно комунікувати з радіостанцією, але почну я не з радіостанцій, тому що хотілося б більш глобально скласти картинку в голові всіх присутніх музикантів, яких тут в нас сьогодні зібралось багато. І перший розділ має назву «Базові засади очевидних і не завжди очевидних речей». В ньому поговоримо про те, як власне, працює музичний ринок, як знайти своє місце на цьому ринку, як проаналізувати цей ринок і про канали комунікації з цільовою аудиторією. А у другому розділі поговоримо про те, як працює радіо і чому не варто ображатися, якщо вашу пісню не взяли в ротацію. Третій розділ має бути більш практичним і більш цікавим, ніж суха теорія. Це ви вирішили надіслати трек на радіо. І саме тут ми поговоримо про комунікацію з радіо і про те, як зробити все правильно. І у четвертому розділі поговоримо про все те, що не увійшло у попередні три розділи. Отже, частина перша. Систематизація процесів і вибір каналів комунікації. Я працюю 20 років, пов'язаний з радіо, і більшу частину всього цього часу я спостерігаю те, що більшість процесів, вони не систематизовані належним чином. Немає чіткої структури досить часто, немає розуміння того, як і що має працювати, і це проблема загальна, і стосується вона і нашої сьогоднішньої теми – музикантів. Тому що багато з тих, хто надсилають музику нам на радіо, роблять це досить хаотично, не розуміючи, навіщо вони це роблять, куди вони посилають цю музику і, власне, що їм дає радіо. І коли я спілкуюся з музикантами, я прошу їх для себе, хоча б у голові, а ідеально десь на папері, скласти такий собі план того, як вони планують комунікувати зі своєю цільовою аудиторією. Тому що недостатньо викласти пісню лише в інтернет, сподіватися на якийсь одразу результат. І, власне, навіть просто викласти пісню в інтернет – воно передбачає також використання певних каналів комунікації, витрачання певних ресурсів, в тому числі там на таргетування, на рекламу. І кожен музикант, початківець, навіть не початківець, має визначити для себе, як саме він буде комунікувати з власною цільовою аудиторією. Каналів комунікації з цільовою аудиторією більш ніж достатньо. І окрім очевидних, це концерти, з якими зараз, як ми бачимо, проблеми, жовта зона, а можливо, буде ще й червона. Звичайно, в нас є ще онлайн-платформи. І обов'язково, звичайно, must-have – це соцмережі, про які не варто забувати. Instagram, SoundCloud, ну і багато чого іншого. Це здається досить очевидним, але коли ти заходиш на сторінку якогось гурту і бачиш, що вона пуста, немає ніякої контактної інформації, виявляється, що це очевидно, але не для всіх. Отже, перше, що варто запам'ятати, це те, що процес просування власної музики має бути належним чином систематизованим. Для того, щоб ви згодом могли зрозуміти, наскільки були ефективні ті чи інші ваші кроки. І коли ви систематизуєте його належним чином, ви зможете оцінити те, наскільки ті чи інші канали комунікації з цільовою аудиторією були ефективні або неефективні. І, звичайно, для музикантів-початківців не всі канали комунікації з цільовою на початку доступні. І виникає логічне запитання, а як зрозуміти, які саме канали комунікації обирати музикантам-початківцям? Відповідь на це запитання, власне, очевидна для тих, хто хоч трошки розуміє або намагався розібратися з тим, як працює сучасний український музичний ринок. Звичайно, для цього не потрібно, якщо ви музикант, проводити якесь велике дослідження, тому що за вас його вже провели, та ж агенція SoundBuzz, ви можете його продивитися, і там багато цікавої і корисної інформації. Але розуміння того, що відбувається на ринку, дозволяє зрозуміти як поточні, так і майбутні тенденції цього ринку. І таким чином ви можете або потрапляти у тренди, якщо стоїть завдання, або знайти свою нішу і більш ефективно працювати саме в цій ніші. І тут важливе таке зауваження, що музичну
творчість, музичну, власне, музичну творчість варто розглядати як продукт, який слід донести до кінцевого споживача, тому що коли ви дивитесь на це як продукт, ви починаєте розуміти, що на цей продукт також працюють бізнес, економічні і маркетингові всі інструменти, закони того ж просунення. І логічне, знову ж таки, запитання, а як, власне, слідкувати за ринком, якщо не збирати якийсь відділ аналітики або там не платити за великі дослідження? І такий самий простий і базовий, і доступний для багатьох музикантів варіант – це підписатися на всі музичні ЗМІ, на музичних та навколо музичних блогерів, слідкувати за топами і трендами всіх стрімінгових платформ, що люди шазамлять, що зараз в трендах iTunes, ну і так далі, що там, ще які там є платформи. Коли ви будете в цьому потоці, ви будете постійно розуміти і бачити, як змінюється ринок, це дасть вам можливість більш ефективно просувати, власне, себе на цьому ринку. І дуже важливо вийти з такої бульбашки, коли ти знаходишся десь всередині якоїсь своєї тусовочки, в якої там може бути все нормально, але воно все одно в тебе нічого не працює. Власне, пошук свого місця на ринку – це така важлива і цікава тема. Якщо ви ставитеся до власної творчості серйозно, то і підхід має бути серйозним, як ми вже виявили, системним. І для того, щоб зрозуміти, хто ви, що ви на цьому ринку, можна провести таку невеличку, ну, назвемо її вправу. Коли у вас є якась проблема, з якою ви не можете знайти рішення, психологи радять, берете аркуш паперу, ділите його на дві частини. Тут всі за, тут всі проти. І проблема, коли ви її проговорите, стає більш очевидною. А в економіці, економісти зараз мене зненавидять, є щось дуже схоже. Воно має назву метод стратегічного планування SWOT-аналіз. Якщо для компанії він дозволяє зрозуміти позиції компанії на ринку, слабкі, сильні сторони, можливості та загрози, те ж саме можна екстраполювати і на музикантів. У нас тут є приклад, і на цьому прикладі я спробую трошки розповісти. Отже, матриця SWOT-аналізу розділена на чотири частини, в якої є сильні сторони, слабі сторони, можливості і загрози. Отже, сильні сторони – це те, що вигідно вирізняє вас на тлі інших, скажімо, конкурентів, які у вас є особливості, фішки, що у вас є такого, що залежить від вас. Якщо ви створюєте якісні, у вас є якісні хуки, ви створюєте гарний мелодіст, то це ваші сильні сторони. А слабкі сторони – це, знову ж таки, те, що певним чином залежить від вас. Наприклад, неякісний продакшн, відсутність як будь-якого менеджменту, нема розуміння того, як працює ринок, недостатній досвід роботи на сцені, ось майже як в мене, і так далі. Можливості – це те, що і загрози – це те, що не залежить від вас, але це те, що, ну, це зовнішні фактори. Тобто це те, що впливає, і те, що ви можете використовувати, або те, на що вам варто якось зреагувати. І до можливостей, ну, ось тут ми на прикладі хіп-хоп-музиканта, так досить поверхнево. Я, для прикладу, взяв саме хіп-хоп, тому що саме ця ніша зараз почала бурхливо розвиватися. І ось, наприклад, до можливостей відноситься ось мода на український реп, хіп-хоп, розвиток цього напрямку, поява лейблів, жанрових музичних ЗМІ, типу Rap.ua, майже на правах реклами. В тому числі до можливостей відносяться і мови на мовні квоти на радіо, телебачення, музичні фестивалі, ну і все, що, власне, може стати вам у нагоді. А до загроз, локдауни, всім нам вже звичні, економічна ситуація, коли люди не можуть приходити на ваші концерти, зміна музичних трендів, блокування не деяких навіть інтернет-платформ, як це сталося з ВК, де досить активно просували музику. Тобто, якщо ви витратите певний час на те, щоб провести невеличкий SWOT-аналіз власного музичного гурту, то ви зрозумієте те, у вас десь в голові складеться якась загальна картинка того, хто ви є. Це таке собі, можна сказати, навіть віртуальне ваше резюме. Власне, воно не віртуальне, якщо ви його складете на папері. І вам не потрібно буде згадувати, хто ви, що ви, якщо ви забуваєте про це, звісно. І у вас буде можливість акцентувати більш увагу на ваших сильних сторонах
і щось робити зі слабкими сторонами, і так само відреагувати на якісь певні загрози, відкоригувати ваш курс. А якщо ви проведете такий SWOT-аналіз з учасниками вашого гурту, то ви зможете зрозуміти ще й те, чи дійсно ви дивитесь в одному напрямку. Хочу сказати, що цей метод SWOT-аналізу використовують не тільки компанії-початківці, але й великі компанії. Якщо тут є економісти, можете покліпати очима. Ось приємно, що не потрібно дуже сильно ражовувати. Переходимо до каналів комунікації. Коли ви розумієте власне місце на ринку, розумієте, як він працює, то вам трохи простіше розуміти, які канали комунікації з цільовою аудиторією будуть більш ефективними для вас. Ну, для початку розглянемо традиційні ЗМІ – це телебачення, радіо і друковані ЗМІ. Плюси телебачення в тому, що воно дає вам велику аудиторію. Але зараз багато талант-шоу, багато якихось є музичні, ще, здається, є музичні канали, є якісь тематичні навіть програми. Проблема талант-шоу в тому, що люди будуть впізнавати ваше обличчя, але навряд чи будуть знати вашу музику. Дуже складно потрапити в ящик. Ну, в ящик простіше, в телебаченні складніше. Що стосується радіо, то його переваги в тому, що якщо це велика мережева радіостанція, то будуть знати вашу музику, ви отримаєте ротації, гостєві ефіри. Але проблема в тому, що на великі мережеві радіостанції, комерційні, про це ще поговоримо, досить важко потрапити, тому що вони досить прискіпливо відносяться до формату. Про друковані ЗМІ нічого не можу сказати, нічого про них не знаю, але в нас є онлайн музичні ЗМІ, які також досить прискіпливо обирають теми, і це вже залежить. І від чого це залежить, це, здається, буде у четвертому розділі. Дочекайтеся. Окремо хочу зазначити про компанії FDR та TopHit.ua. Це музичні дистриб'ютори, які збирають кожного тижня певну базу, ну не базу, збірку пісень, до якої є доступ у всіх музичних редакторів, які підписані на FDR та TopHit.ua. Проблема єдина в тому, що вона якось обмежена, там, здається, до 30 пісень, і вони також досить прискіпливо до цього відносяться, але не завжди. Як я вже казав, не варто забувати про соціальні мережі, тому що це один з важливих каналів комунікації зі цільовою аудиторією. Зараз їх багато, і тут досить важливий момент – знайти саме то місце, де ви будете цікаві, де ви зможете, чим ви можете займатися. Must-have обов'язково, звичайно, це стрімінгові сервіси. Google Music, хто це написав? Його вже не існує. Існує YouTube Music, здається. І Bandcamp і Patreon – це можливість не тільки викласти власну музику, але ще отримати якийсь фідбек у вигляді грошей і зрозуміти, наскільки лояльна ваша аудиторія, чи дійсно вона готова платити за вашу музику. Але невеличкий спойлер – не завжди і взагалі не дуже. Власне, ваша задача – зрозуміти те, наскільки ті чи інші канали комунікації є для вас ефективними і акцентувати увагу саме на цих каналах. Я згадував про соцмережі, що їх потрібно підтримувати в живому стані, і поясню чому. Тому що коли ми готуємося до інтерв'ю, коли ми шукаємо якусь інформацію, готуємо рубрики і так далі, то перше джерело для нас – це є соцмережі, тому що не завжди є можливість зателефонувати заздалегідь музиканту, щоб про щось в нього спитати і якось з ним поспілкуватися. Тому, якщо ваші соцмережі чисті, це є проблема в першу чергу для вас, тому що згодом будуть брати інформацію. Я досить часто це бачив, коли хтось десь щось написав, і потім цю інформацію тиражували всі інші, і потрібен був певний час, щоб її якось змінити. Тож, що стосується соцмереж, власне, поради досить прості. У нас і розділ має назву, очевидні і базові речі. Потрібно створювати цікавий контент, анонси подій, бекстейдж, життя гурту. Сьогодні, наприклад, у гурту Dach Daughters вони виклали таку фото з бекстейджу, коли одна з учасниць там з дитиною малою на репетиції його нянчить, і вони там зібрали певну кількість лайків. І це таке можливість подивитися, чим живе гурт, і в тому числі і підтримувати соцмережі у живому стані. Заповніть, будь ласка, будь ласочка, ось там навіть є приклад, інформацію про ваш гурт, хто ви, що ви, який у вас склад. Обов'язково
контактна особа, з якою можна зв'язатися, тому що це досить важливо. І не досить прикольно, коли ти не можеш до когось достукатися досить довгий час. І коли ти, наприклад, створюєш рубрику про музику, не можеш отримати інформацію, то ти заміняєш цю пісню на іншу, і на цьому все закінчується. Долучайтеся до Facebook-груп, які пов'язані з музикою, тому що саме в цих групах є та цільова аудиторія, якій це цікаво. Не обов'язково це саме ваша цільова аудиторія, але це люди, які в цьому зацікавлені. І тут у нас велика таблиця, а всі згадки, імейли вигадані, не намагайтеся на них писати. А систематизація і, власне, чому це важливо? Я казав вже про те, що в нас є така історія з тим, що досить хаотично надсилають пісні, не розуміючи, на яку станцію вони надсилають. А іноді ті, хто є нашим форматом, не надсилають нам пісні, тому що вони про нас забули. Ну, я їм потім це нагадую, звичайно. Але факт, як систематизувати процес власного просування правильно, тут нам у нагоді може стати Microsoft Excel. Таблиця, в якій ви можете створити декілька вкладок, радіостанції, музичні ЗМІ, телебачення, лейбл, взагалі все те, що може стати вам у нагоді. Коли ви починаєте тільки цей процес, ви збираєте цю базу, поступово збираєте всі контакти, радіостанції, телебачення, ЗМІ, всі, хто може стати вам у нагоді. І найголовніше, коли ви починаєте робити розсилку, ваша задача полягає в тому, щоб згодом заносити в цю таблицю дані про те, чи відповіли вам, що сказали, наскільки це там ЗМІ, радіо, телебачення, будь-що, воно лояльне для вас. Хто контактні особи, кого ви можете якось зачепити. Коли наступного разу ви будете робити розсилку, вам буде набагато простіше, тому що ви можете ранжирувати тих, хто до вас більш лояльний, і спілкуватися вже більш предметно саме з ними. Тих, хто менш лояльний, ще декілька разів якось попінати, якщо ні, то до побачення. То немає сенсу стукатися в закриті двері. Окрім того, в цю таблицю, там є ось, я навіть створив, досить довго створював цю таблицю, вигадував всі ці імейли, щоб воно якось мало якийсь певний вигляд. А і ось там є остання вкладка, на яку ви також можете, окрім якихось контактів, заносити ваші ідеї, піар-ходи якихось музикантів, інших, за спинами яких стоїть велика команда, і все те, що ви згодом можете адаптувати під свої якісь певні потреби. Тобто, якщо у вас все буде зібрано в одній таблиці, вам буде набагато простіше, незалежно від того, чи самі ви займаєтеся цим, чи у вас є менеджер. І взагалі, ось все це, про що я розповідаю у першому розділі, ви повинні це знати навіть для того, щоб, якщо у вас буде менеджер, якщо ви будете знати хоча б на базовому рівні все це, ви зможете його більш ефективно проконтролювати. І ніхто не буде вішати вам лапшу на вуха. І наостанок цього розділу правильно обрати дату для релізу. Це також дуже важлива історія, тому що якщо ви, наприклад, думаєте, що ви будете досить оригінальними, зробивши реліз 29 лютого, то це не зовсім так, тому що саме на цю дату багато ще оригіналів вирішать зробити реліз. І ви просто загубитеся серед потоку цих листів, які нам надходять, серед потоку цих релізів, і оберуть, скоріш за все, не вас, а когось більш відомого, того, в кого є певна більш медійна підтримка, чим у вас. Ще один важливий момент – спробуйте не пересікатися з гучними інформприводами, які забивають інформпростір. Тобто, якщо всі дивляться Євробачення, і це досить прогнозована історія, то немає сенсу робити реліз саме у цей день, тому що всі будуть обговорювати це, і незалежно, це може бути якийсь чемпіонат світу з футболу і так далі, воно все губиться. Ви самі знаєте, як зараз працює Facebook, тому краще намагатися обрати чисті дати для всього цього. Теж стосується і концертів. Якщо у вас є така можливість, подивитися на календар, подивитися, чи не дає HardKiss свій там ювілейний концерт, на який більшість вашої аудиторії піде, враховуйте все це, тому що ви будете втрачати аудиторію. І цього літа я був на декількох концертах, коли
І ти коли спілкуєшся з людьми, там зі знайомими, я кажу: слухай, я піду на такий концерт. Він каже: блін, клас, я також пішов, але піду на туди. І все. Тобто, і на тому концерті було не дуже багато людей, але в нас було дуже прикольно. І завчасно анонсувати реліз, ну це очевидна історія. Але ще хотів би сказати про те, що ви можете попросити підтримати реліз. Дехто з музикантів мені пишуть, не знаю, навіщо я це сказав, зараз почнуть всі писати. Ось, дехто з музикантів пишуть, кажуть: слухай, чувак, в нас там такого числа буде реліз, може там зробити якийсь перепост або щось таке. Ну, це нормальна історія, це знову ж таки про комунікацію, про те, що варто шукати шляхи для того, щоб вигризати своє місце на ринку, знаходити максимально все те, що може стати вам у нагоді. І якщо ви будете вести ось ту велику таблицю, то вам буде простіше, тому що ви, окрім музичних ЗМІ, радіо, телебачення і всіх інших, можете туди заносити і навіть музичних блогерів, які можуть вам чимось допомогти. І нарешті ми дійшли до частини другої. Це про те, як працює радіо. Ми не будемо, ну, власне, я не буду вдаватися досить сильно в теорію, але хочу, щоб ви розуміли якесь досить базове розуміння того, як все це працює, чому не варто ображатися, якщо вашу пісню не взяли на радіостанцію. Досить умовно я розділив радіостанції на три таких категорії. І я поясню, навіщо вам це потрібно знати, тому що виглядає це, мабуть, досить дивно. Навіщо вам знати, як працює радіо? Комерційні, державні і комунальні, і інтернет, радіостанції та інше. Чому проблема комерційних радіостанцій? В тому, що в першу чергу вони орієнтовані на комерційний успіх. Вони досить прискіпливо відносяться до формату, вони тестують музику, і потрапити на таку радіостанцію досить складно. В них все таке досить виважено і злагоджено, тому беруть вони зазвичай те, що вже має великий хітовий потенціал або вже стало хітом, тобто до них важче потрапити. А у державних або комунальних радіостанцій, окрім комерційної складової, якої, до речі, може і не бути, є ще так звана, ну я її так називаю, бо ми так на радіо називаємо, культурологічна або соціальна відповідальність, мета якої може полягати в тому, щоб займатися просуванням цікавого українського продукту, популяризувати українську і сам, і в тому числі україномовну, в першу чергу, музику. Плюс таких радіостанцій в тому, що на них трошки простіше потрапити. Вони не настільки прискіпливі до формату, тому що ось, власне, тому що соціальна або культурологічна відповідальність. І інтернет-радіостанції – це можуть бути як якісь повноцінні радіостанції, як так і взагалі якісь музичні автомати. Музична політика там залежить від того, хто її робить, і потрапити також простіше, і також не варто нехтувати інтернет-радіостанціями, навіть якщо це якийсь, умовно кажучи, музичний плеєр, який без ведучих, без нічого, все ж таки також їх хтось слухає, і також ваша пісня може туди потрапити, її можуть розчути. Отже, сумуючи, на комерційний потрапити складніше, хоча в них досить часто буває велике покриття. На державні або комунальні, приходьте до нас, потрапити трохи простіше. В нас є цікаві музичні проекти. Ну, інтернет-радіостанції, не варто про них забувати. Музичний формат – це одне з найбільш не улюблених музикантами слів. Важливо, щоб ви розуміли, що формат радіостанції – це не тільки музика. Дехто з музикантів вважає, що радіо створені лише для того, щоб грати їх пісні. До складу формату входить не тільки музика, але й новини, звуковий дизайн, позиціонування станції на ринку, те, як ведучі подають ті чи інші справи, ну, новини і, звичайно ж, реклама. Формат станції створено для того, щоб залучити і утримати певну цільову аудиторію і згодом продати їй рекламу. Це, звичайно, зрозуміло. І коли ви вмикаєте ту чи іншу радіостанцію, для вас не має бути якихось несподіванок. Тобто, якщо ви вмикаєте джаз, то ви почуєте джаз. Ну, якщо це джазова станція. Якщо ви вмикаєте шансон, то там шансон, якщо там якийсь денс, то там денс, ну і так далі. Тобто, там не буде нічого такого, що випадало з формату. Хочу ще раз сказати, що мета формату в тому числі в тому, що
радіостанція має звучати як одне ціле. І якщо навіть одна неформатна пісня потрапляє у плейлист, то вважайте, що це дірка, на якій слухач перемикає станцію і може і не повернутися на неї. Як складається формат радіостанції? І якщо ви подивитеся на цей слайд, то ось все це, що тут написано, якщо ви візьмете музичний проєкт, музичний комерційний проєкт, то кроки плюс-мінус такі ж. Тобто ви аналізуєте ринок, знаходите нішу, досліджуєте певну цільову аудиторію, на яку буде працювати цей музичний проєкт. Далі формуєте замість програмної концепції та сітки мовлення якісь образи цих музикантів, створюєте їм, власне, якусь музику, підбираєте цих музикантів, ну і, власне, вперед. З радіо це працює так само, тільки більш якось скучніше. Тому що радіо — це радіо. І важливе, до речі, слайд, який актуальний не тільки для радіо, але й для музикантів також. Власне, чому я наполягаю на тому, що потрібно знати і розуміти цільову аудиторію. Ось тут нам у нагоді знову стане економічна наука. Тут я адаптував воронку продажів. Сподіваюсь, економісти мене не поб'ють за це. Адаптував її під воронку аудиторії. І на самому дні цієї воронки знаходиться ядро аудиторії і в тому числі адвокати бренду. Це лояльна або повністю лояльна до вас аудиторія, які будуть підтримувати вас, ходити на ваші концерти, купувати мерч. А якщо це адвокати бренду, вони будуть активно писати за вас коментарі і взагалі топити за вас в інтернеті. Середина воронки – це люди, які у випадку з радіо надають перевагу нашій радіостанції, але ще лояльні, досить лояльні до інших радіостанцій. А у випадку з музикантами – це ті люди, яким ви подобаєтесь, які вас слухають. Але якщо ви на певний час зникнете з радарів, то вони про вас можуть забути і згодом перемістяться до верху воронки або взагалі зникнуть. Ну і вершина воронки – це люди, які десь вас випадково почули, запам'ятали. І важливо, ну якщо у випадку з радіо, можливо, вони там повернуться на цю хвилю, можливо, не повернуться, будуть перемикати. У випадку з музикантами, знову ж, вони вас можуть слухати, можуть не слухати. Але що поєднує і радіо, і музикантів, і взагалі будь-який продукт, економісти не дасть збрехати, а головне завдання – зробити так, щоб в тебе було потужне ядро, міцна середина і великий потенціал для того, щоб люди, які потрапляють у вершину воронки, щоб вони поступово ставали твоєю серединою або ядром аудиторії. На радіо, наприклад, для цього роблять тестування музики, тестування музичного каталогу, дослідження і так далі. Музикантам можна порадити також робити попередній тест власних релізів на хоча б на невеличких фокус-групах, і ідеально, якщо ці фокус-групи будуть складатися не тільки з мами, папи і бабушки, а ще з певної кількості людей, які можуть не бути вашою цільовою аудиторією, але від них ви можете почути щось таке, що дозволить вам щось змінити, якось по-іншому себе спозиціонувати. Це моя улюблена тема. Чому одні пісні потрапляють в плейлист, а інші – ні. Ну, звичайно, якщо ви уважно слухали, то ви вже зрозуміли, чому це так відбувається, чому пісні одні потрапляють, то чому інші – ні. Тому що ті, що не потрапляють, вони не є форматом радіостанції. Вони можуть відрізнятися від загального музичного матеріалу, це темпоритм, якість продакшену досить важлива, також зараз. Навіть за змістом можуть не підпадати під формат. Є така штука під назвою хук. Це музична або текстова фраза, яка чіпляє слухача. Потім він починає співати цю пісню. Якщо у пісні нема такого хуку, то також вірогідність того, що ви потрапите у ротацію, не досить велика. Коли до нас потрапляють пісні, то досить часто зрозуміло з першого прослуховування, і можна поставити досить умовну оцінку від 1 до 10, де 1 – це неформатний трек, а 10 – це хіт або потенційний хіт. Коли є якісь певні сумніви, то ми збираємося невеличкою худрадою і вирішуємо, що з цим робити, і як все ж таки, чи зайде ця пісня, чи ні. І, до речі, із останніх таких пісень були, наприклад, в мене сумніви стосовно Велбоя та його пісні «Гусі».
Але, як ми бачимо, в тому числі завдяки великій медійній підтримці цієї пісні, вона і в нас залунала. Що стається, коли неформатний трек потрапляє в плейлист? Про це я вже казав і скажу досить коротко. Він вибивається з загального звучання, розмиває формат радіостанції, і головне, він може дратувати слухача, і коли наступного разу він вас почує, він буде перемикати станцію, і не факт, що він повернеться на цю хвилю, і взагалі в нього може статися якась відраза саме до вас, і якщо наступного разу ви видасте навіть якийсь прикольний трек, в нього вже буде якийсь певний негатив. І декілька слів про платні ротації, тому що про це досить часто питають. В чому переваги, недоліки платних ротацій? Тут варто задуматися ось про що. Якщо вас взяли в ротацію виключно на платній основі, то варто задуматися, а чи дійсно ви є форматом радіостанції і чи дійсно цільова аудиторія вподобає вашу музику. Варто також пам'ятати про те, що у музикантів-початківців немає стільки грошей, а радіостанції не будуть ризикувати власним форматом, щоб ставити вашу пісню кожну годину або кожні півгодини. Тобто невеличка кількість пісень, невеличка кількість ротації, а це 3-4, ну максимум 5 на добу, не дасть слухачу розчути вашу пісню. А ще при тому, що, знову ж таки, ви не формат, то, ну, так собі варіант. Ну і, власне, варто подумати, а що з вашою піснею не так, якщо її беруть виключно на платній основі. І знову ж таки, про негатив до слухача. Це може бути негатив як до радіо, якщо ця пісня, ну, скажімо так, за довбою. І негатив до артиста, тому що, як я вже казав, наступного разу він вас почує і скаже, ні, це той чувак з нудними піснями, я не хочу його слухати. Коли це може стати у нагоді? Коли у вас є вибудована схема промо, і ви хочете посилити ефект ротаціями додатковими, саме тоді це вам стане у нагоді. Частина третя. Ви нарешті вирішили надіслати свій трек на радіо. Ось на цьому етапі уявімо, що ви вже зрозуміли, як працює музичний ринок, знайшли власне місце на цьому ринку, обрали канали комунікації з цільовою аудиторією, і один з каналів комунікації з цільовою аудиторією – радіо. І ось тут дуже важливо все зробити правильно, тому що кожного дня на радіо надходить велика кількість листів, окрім вже згаданих розсилок FDR та Top Hit, це є листи від артистів. І у цьому потоці досить важко музичному редактору загубитися, не побачити, не розчути якусь певну композицію, не звернути на неї уваги. І тут ще важливий момент, що варто, щоб ви розуміли, куди саме ви насилаєте свою пісню. Тобто, щоб ви були форматом для цієї станції. І для того, щоб зрозуміти, власне, куди ви надсилаєте власну пісню, потрібно знову ж таки зробити невеличкий серчинг ринку. Ось для тієї таблиці Excel, про яку я вже згадував, ота велика, яку ви всі сфотографували. Зробити серчинг радіостанції досить просто. Є багато сервісів, які дозволяють слухати радіостанції онлайн, передивлятися їх плейлисти, знаходити їх за країною, за містом, за жанром, бачити, що вони грають. Якщо ви хочете зрозуміти, куди надсилати власні пісні, можна використати один з таких сервісів – onlineradiobox.com, обрати місто, обрати жанр, передивитися, які станції доступні, що вони грають і чи є у вас можливість потрапити на цю радіостанцію. Ви заносите дані у ту таблицю, і зазвичай є на тому ж onlineradiobox, є якісь базові хоча б контакти, які можуть вам стати у нагоді. І згодом у вас буде більш предметна розсилка, а не якась база, якусь звідкись взяли. І один з прикладів, нещодавно я отримав пісню, яку, здається, я не знаю, звідки взялася база з імейлами. Я відкрив, ну вони були, їх можна було продивитися, ці імейли, куди розсилалися, і там були і друковані ЗМІ, і все на світі. Ну, це не досить ефективно. Ще один момент, про який варто згадати, це комунікація з потрібними людьми. І пошук умовних таких адвокатів бренду. Коли ви приходите на радіо або на такі івенти,
коли ви приходите на інтерв'ю, і взагалі на будь-які музичні тусовки є досить важливий момент. Знову ж таки, вам потрібно збирати базу контактів, і це робити особисто, і записувати це не в телефон, ну, в телефон в тому числі, але і, знову ж таки, в ту таблицю, про яку ми вже згадували, щоб ви згодом розуміли, чи зможе ця людина вам бути корисною. І, до речі, ще один момент важливий, коли ви приходите на радіо, пам'ятайте ще про те, що ви продаєте себе, власну музику, подаючи себе. Тобто, коли до нас приходять деякі з музикантів, які нудні на інтерв'ю, нудні у спілкуванні, і ти починаєш відноситися до них, до їхньої творчості вже якось не так. Але коли до тебе приходить музикант, пісня якого ще не стоїть в ротації, і є якісь певні сумніви, і ти розумієш, що він запалює, він в ефірі може презентувати її чудово, він цікавий, і в тебе змінюється внутрішнє якесь відношення до такого музиканта. Отже, збирайте всі контакти, впорядковуйте базу контактів, хто може бути вам корисний, хто чим може допомогти, кого ви можете попросити про фідбек. І, до речі, це, здається, з іншого слайду десь залітів. Аналізуйте негативні коменти в соцмережах. Це дозволить вам зрозуміти, чому, власне, звідки береться негатив, якщо він конструктивний. Якщо не конструктивний, це також цікаво зрозуміти, а чому так відбувається. І важлива тема, нарешті ми дійшли до практичної, зовсім практичної частини, відбір потрібного матеріалу. Ну, звичайно, що радіостанції чекають від музикантів, створіть хіт, і ми його поставимо в ефір. Причому це має бути хіт не хід завтрашнього дня, а не вчорашнього. Тобто щось таке, що ми ще не чули, що обов'язково спрацює, і не хочу згадувати цього велбою, ну ось спрацювало якось. Але, власне, як дізнатися, чи хіт пісня, чи ні? І критеріїв оцінки може бути багато, але виділимо основні. Ну, в першу чергу, це якісний продакшн. І тут все зрозуміло, краще зробити одну пісню якісно, аніж записати цілий альбом неякісно в якихось домашніх умовах і потім не знати, що з ним робити. Чи є у пісні хук? Власне, ми про це згадували. Той шматочок пісні, який чіпляє, який хочеться наспівувати. Неважливо, це мелодійне або текстове. Темпоритм також важлива історія, тому що надто повільні пісні дуже ок для радіостанцій, які грають таку музику, надто швидкі пісні. Ок для денсових радіостанцій. Більшість грає середнє та трошки вище середнього темпоритма. Важлива історія – жанровість. Якщо ви створюєте музику а-ля Михайло Поплавський, Павло Зібров, гурт Гетьман та інші музиканти, це буде досить ок для якихось регіональних радіостанцій. Радіостанцій, які працюють у такому форматі, але немає сенсу надсилати такі пісні на радіостанції, які грають поп-музику, тому що навіть якщо вам здається, то це не формат. І таймінг. Зараз, якщо подивитися на нашу музичну базу, то більшість пісень, вони десь приблизно 3 або менше хвилин. Тобто зараз така епоха коротких пісень. І всі ці величезні гітарні соло, інтро, аутро по 2 хвилини, це десь залишилося поки що. Поки знов не повернулась мода на це, десь у 80-х, 90-х, може навіть 70-х. Тому, якщо у вас є можливість зробити якусь радіоверсію, скоротити, викинути все зайве, то це буде вам лише в плюс, особливо, якщо ваша композиція є форматом для цієї радіостанції. Один з аргументів, тому що, чому б варто поставити нашу пісню у ваш плейлист, ну, це я так від обличчя музикантів звертаюсь, у мене є 1 мільйон переглядів. Насправді, 1 мільйон переглядів, окрім того, що він може бути накрученим, це не запорука того, що пісня потрапить у ротацію, тому що деякі пісні досить добре спрацьовують на різних майданчиках. То, що в тебе є 1 мільйон переглядів в TikTok-у або навіть на тому ж Ютубі, не факт, що на радіо ця пісня зайде. Для цього є тестування, худрада, оцінки і багато чого іншого. І не варто
надсилати весь альбом у вкладенні, тому що ніхто його не буде слухати і намагатися розібратися, що ви там надіслали і взагалі що відбувається. Краще акцентувати увагу на одній пісні і на декількох референсних, якщо ви не впевнені, точніше, якщо ви впевнені, що вони є форматом, але вважаєте, що їх також можна надіслати. Тобто краще акцентувати увагу на одній пісні з якісним продакшеном, у якій є хук, яка за тим ритмом підходить для радіостанції, за жанром і за таймінгом не занадто велика. Досить важлива тема. Знову, у нас всі теми важливі, але це також важливо. Правильно складений прес-реліз. Я отримую багато листів. Ось сьогодні я дивився, в мене на особистій скрінці 300 непрочитаних листів, а на нашій радійній, не знаю навіть скільки, також багато, тому що не завжди є час досить оперативно їх розбирати. В чому проблема? Проблема тих листів, які нам надходять. Ну, по-перше, коли ти отримуєш лист, досить важливо, щоб він не загубився, щоб він звернув на себе свою увагу. І коли ти отримуєш лист, у якому в темі написано там в ротацію, причому так ствердно, навіть без запитання, там суперхіт, мітрикан, пушкан, там послухайте, це щось і так далі, в тебе вже є певні сумніви стосовно того, чи варто взагалі цей лист відкривати. Також беззмістовні заголовки, авторська пісня, музика на радіо, вони також не викликають великого ентузіазму. І великі заголовки, коли увесь заголовок намагається втиснути величезний прес-реліз, не дає розуміння взагалі того, що відбувається, і чи дійсно людина розуміє, що вона від вас хоче. А що стосується тіла листа, ну не варто увесь прес-реліз намагатися скопіювати у тіло листа, тому що коли ти його відкриваєш, ти не можеш зрозуміти, чого від тебе хочуть. Великі картинки, які розкриваються на весь лист, і ти повинна досить довго скролити, щоб зрозуміти, що там, що це взагалі. Не потрібно писати дурні супровідні тексти, а таке стається, тому що в нас не змагання зі стендапу. І якщо ви хочете щось викласти, то краще це зробити лаконічно і змістовно. Ну і тіло листа не має бути хаотичним, тому що іноді отримуєш листи, і там щось якось таке відчуття, що щось якось поїхало. Лінки на пісні. Ось це болюча тема, тому що коли тобі надсилають лінк на Faxnet, який через 3 дні стає мертвим, а в тебе не було часу оперативно все прослухати, я виділяю там якийсь день на тижні, коли розбираюся зі всіми тими листами, що нам написали. І досить часто більшість цих лінків потім пусті. Фан-лінки і лінки на YouTube. Ну тут зрозуміло, якщо ви надсилаєте пісню на радіо, то я взагалі не розумію, як скачати пісню з якогось фан-лінку або з YouTube. Раніше можна було б хоча б на Google Music щось купити, пісню там за 3 гривні. Зараз трохи складніше. Не надсилайте демо-пісень. Демо-версії пісень або неготовий матеріал, якщо ви не поспілкувались і якщо у вас немає якоїсь там певної домовленості про те, що там відслухай, скажи, що ти думаєш про це, що тут можна підкоригувати. А іноді надсилають там FDR там, та інші пісні на предмет того, що можна там підправити. І, будь ласка, не надсилайте пісні в месенджери, тому що досить складно потім, окей, не складно, не зовсім зручно їх потім пересилати далі. Як правильно все зробити? По-перше, прес-реліз – це правильно оформлений документ, в якому є коротка змістовна інформація про вас і про ваш реліз. Докладайте декілька фото, причому зроблених не вдома у ванні, а буде досить кльово, якщо це якісь промо-фото, якими згодом можна буде проілюструвати інформацію про ваш реліз на сайті. Композицію у форматі MP3 та WAV. Для когось, для яких станцій нормальна MP3, хтось вимагає WAV, краще одразу мати обидва варіанти. Короткий і зрозумілий заголовок листа і тіло листа також коротко і по суті, плюс якісь певні контакти. І ось далі відбувається найцікавіше, тому що ви викладаєте це все не на Faxnet, а використовуєте Google Диск, в якому розкладаєте це все по папках.
робите лінк для читача, тому що якщо зробити для редактора, вам там все повидаляють і буде не досить окей це виправляти. І згодом цей лінк з піснею, прес-релізом, фотографіями ви докладаєте до листа, у якого, як ви пам'ятаєте, є короткий розумний заголовок і короткий розумне тіло листа. І ось в нас є приклад, це gord.com, і це приклад того, як вони виклали це на Google Диск. Я не знаю, чи бачите ви там, ну, знизу це Google Диск, ось це промофото, прес-реліз, тобто все зроблено правильно, якісно, ви можете швиденько скачати собі пісню, зрозуміти, хто це. Якщо вам потрібні фотографії, є повний каталог вперед. І ось приклад того, як можна додати, знову ж таки, прес-кіт до у тіло листа додати. Декілька фото, прес-реліз і композиція MP3. Проблема такого варіанту в тому, що ви не зможете додати WAV, тому що він буде просити лінк на Google Drive, ну і, власне, простіше вже зробити все це на Google Drive. Ще одна тема, досить коротенька. Іноді час від часу я прошу музикантів зробити коротесеньке ID, тобто це такий голосовий запис, який згодом ми накладаємо на пісні. Представлення артиста, представлення пісні та радіостанції. Це може виглядати наступним чином. Привіт, я Остап Панчишин, гурт Панчишин, і слухайте нашу нову пісню «Galaxy» на Київ.FM. Така невеличка реклама нової пісні Остапа. Це найпростіша конструкція. Час від часу звертаємося до музикантів, просимо їх це записати. І час від часу також для наших музичних новин просимо записати невеличкий коментар, коротесенький, на 30-40 секунд про пісню. Там, це наш новий трек, ну, якась, все те, що ви хочете про неї сказати. А чому я про це згадав? Тому що кожного разу, коли я звертаюся до музикантів, вони не зовсім розуміють, чого я від них хочу. А чому не відповідають на листи? І ось про це я вже згадав. Тому що, власне, велика кількість листів, і не завжди є час досить оперативно на це все зреагувати, розібрати, переслухати, тому що, ну, до кожного листа потрібно відноситися більш-менш відповідально, тому що якщо людина тобі пише, то їй потрібно відповісти щось. Переслухати цю пісню, зрозуміти, чи підходить вона, чи її можна відкласти. А не відповідають, тому що, знову ж таки, відклали і не зовсім зрозуміло, що з цією піснею робити. Чи потрапить вона у ротації, може, на інші станції, чи є якийсь в неї потенціал. Ну, тобто, немає сенсу щось обіцяти, якщо ти не впевнений, що буде якийсь рух. Ну, лист загубився або потрапив у спам, це досить часто стається. А ще частіше стається те, що немає, що сказати. Тобто, якщо в тебе просять про фідбек, і ти не знаєш, що сказати, пісня тобі не підходить, або ти її відклав, ну, взагалі, нема що сказати. Тому ти робиш вигляд, що ти прочитав цей лист, але нічого не відповів. Можна попросити отримати фідбек. Ви знайомі з музичним редактором, або взагалі з людиною, якою ви надсилаєте музичний матеріал. Ви можете час від часу нагадувати про себе і попросити, якщо навіть пісня не підійшла, про якийсь фідбек. Що ти про це думаєш? Чого не вистачає? Знову ж таки, дивимося пункт 1, 2, 3. Не вистачає часу іноді, не завжди зрозуміло, що сказати, тому отримати фідбек не завжди можливо. І ось чого робити не варто, це в продовження фідбеку і в продовження нагадування про себе. Не варто бути нав'язливими, тому що якщо вам не відповіли декілька разів, ну, якщо в перший раз, можливо, ви загубився десь лист, а в другий раз нема що сказати, то, ну, не варто аж занадто прискіпливо кожні 5 хвилин писати, ну що там, що там. А у разі негативної відповіді не потрібно доказувати, що ваша пісня крутіша. Тобто ви підійшли під формат радіостанції. А чому це відбувається, я вже пояснив. Тому що радіостанції, ну і перемотуємо відео трошки раніше і знову переслуховуємо цей розділ. І не потрібно займати, звичайно, агресивну позицію такого генія, якого ніхто не зрозумів, тому що наступного разу вам взагалі не будуть нічого відповідати. Що відбувається, коли пісня потрапила на радіо, і чому не варто, власне, чекати якоїсь величезних і бурних бурхливих овацій? Ну, в залежності від того, наскільки пісня цікава, актуальна, наскільки в неї є хук, вона потрапляє в одну з категорій. І отримує певну кількість ротацій.
Що відбувається у цей час? Вашу пісню слухають, а її починають шазамити. Хтось зі слухачів починає, тих, хто її почув, зашазамив, вони починають її ділитися у соцмережах, і таким чином ви отримуєте ще якісь там певні контакти. Ну і, звичайно, в залежності від радіостанції ви отримуєте і покриття цих радіостанцій, ви отримуєте різну кількість аудиторії, різну кількість ротації. Знову ж таки, в залежності від хітовості, варто пам'ятати про те, що радіо є важливим каналом комунікації зі слухачем, але воно не є такою панацеєю і не має бути якоюсь самоціллю. Тобто, якщо вашу пісню прокрутили на радіо, на наступний день ви не прокинетеся зіркою. Це лише один з каналів комунікації, він є досить ефективним поки що, і сподіваюся, що так і буде відбуватися далі, але він не один і варто про це пам'ятати. Канали комунікації ми вже згадували. Ротація, звичайно, підсилює ефект від релізу, тому що якщо вашу пісню крутять на радіо, її чує більше людей. Очевидно, і той слухач, який почув вашу пісню, він згодом може знайти вас у соцмережах і стати вашою цільовою аудиторією, і по тій воронці потроху стати, може, навіть вашим ядром аудиторії або навіть адвокатом бренду. Жорстока реальність. Здається, вже, я сподіваюся, ви не занудилися там. Friends, Fools and Family. Це дуже болюча тема, тому в нас є розділ, має таку назву «Жорстока реальність». Коли я розповідав про цільову аудиторію, то наголошував на те, що дуже важливо розуміти, хто є ваша цільова аудиторія. Тому що деякі музиканти, вони опиняються в певній бульбашці, в якій в них все нормально. В них є там умовних 100 слухачів, і в них є відчуття того, що, ну, власне, є десь там на слуху. І це було не згадування про музичне видання, а проблема ось цих бульбашок в тому, що в ній досить зручно знаходитися, тому що є відчуття, що щось відбувається. Вас хтось лайкає, хтось пошерив, хтось навіть щось написав в коментарях. Але якщо ви замикаєтеся в ній, то ви перестаєте знаходити нову цільову аудиторію. Перестаєте розвиватися. І ось тут важливий момент в тому, що ось варто виходити з цих бульбашок, нарощувати аудиторію, шукати якісь шляхи для цього. Наприклад, це може бути крос-промо, коли ви робите фіт з якимось відомим або з артистом, який досить схожий за аудиторією з вами. Варто експериментувати і не боятися зробити щось, ну, таке, чого ви раніше не робили. Є приклади того, коли музиканти починали з чогось одного і поступово змінювалися, ну, частіше це у кращий бік. Ну, власне, як я вже казав, це досить комфортно працювати на Friends, Fools and Family, але чи дійсно воно зручно і ефективно? Не варто чекати швидких і бурхливих овацій. А особливо, ось там є цікава цитата, у деяких музикантів є таке відчуття, я його відношу до такого умовного вислову, синдром творця, що якщо вони випускають трек, то всі одразу почнуть його слухати, брати в ротації, якось аплодувати, ну, якось бурхливо на це реагувати, і вони одразу стануть зірками. Але насправді ні. Не буває бурхливих овацій. Ваш трек можуть включити там в якусь збірку кращих пісень 2021 року, але це не означає, що це дійсно так, тому що музикальним журналістам також потрібно складати якісь збірки, про щось писати, про щось говорити. І варто пам'ятати про це, що успіх – це така досить довга і наполеглива праця. І за будь-яким успішним релізом стоїть досить багато роботи. І ось як присутній Роман Муха каже, що успіх – це забіг на довгу дистанцію, і перемагає не той, хто швидко біжить, а той, хто не сходить з цієї дистанції. І ще можна процитувати людей, тих людей, які кажуть, що для того, щоб заробити мільярд, мільйон треба мати замах на мільярд. Тож для того, щоб мати успіх, потрібно планувати все на багато кроків наперед і бути готовим до того, що це дійсно довгий процес, і одразу у вас не буде якихось бурхливих овацій. Ну і, власне, в продовження
попереднього слайду, якщо ми подивимось на те, що відбувалось останні 5, можливо, вже 7 років в українській музиці, коли з'являлися гурти, поновлювали хтось там, хтось з'являвся, хтось поновлював роботу, була така хвиля, потужна хвиля, там четверта хвиля розвитку української музики. А якщо ми подивимося, що відбувається зараз, то ті, хто чекав на якийсь швидкий результат, вони якось не дуже добре себе почувають. Хтось розпався, хтось зник, хтось призупинив свою роботу. Проблема в тому, що завищені очікування, вони призводять до великих розчарувань. Коли ти намагаєшся досить швидко отримати якийсь результат і не отримуєш його, починаються внутрішні суперечки, починається, ну, все закінчується, точніше. Хотів сказати про те, що я спілкувався на інтерв'ю з однією дуже прикольною групою, які колись, вони сказали, що ми вирішили видавати там по одному синглу майже на рік. І ось це досить погана ідея, тому що якщо ви постійно не нагадуєте про себе, якщо ви зникаєте з інформпростору, про вас досить швидко забувають. Ну і, власне, у підході до власної промоції, до всього цього заняття творчістю, варто бути реалістом і визначитися, для вас музика – це якесь дороге хобі, або ви дійсно хочете цим займатися. Якщо хочете, то потрібно досить системно до цього підходити, реально оцінювати власні можливості, кількість часу, грошей і розуміти, що це досить довга гра. Ще один момент, варто враховувати те, що на деяких музикантів працює так зване медійне прокачування. Якщо з'являється якийсь трек, взагалі, коли на радіо приходить там енна кількість пісень, то в першу чергу, звичайно, звертають увагу на тих артистів, за спинами яких вже є певний успіх, є якесь певне медійне прокачування або певний потенціал для того, що саме цей артист у подальшому стане більш популярним. На них звертають частіше увагу, і тому музикантам-початківцям досить складно тягатися з тими, у кого за спинами стоїть величезна команда, піарники і так далі. Тут, знову ж таки, не варто забувати про те, що це довгий процес. Ви працюєте на бренд, і згодом бренд починає працювати на вас. І коли ви намагаєтеся штовхатися з такими важковиками, вам потрібно проявляти трошки більше креативу, якщо у вас нема можливості найняти величезну команду піарників, менеджерів. Потрібно діяти якось більш оригінально. Це складно, але це можливо. Да, ось моя улюблена тема про музичних журналістів. У нас, можна сказати, що є проблема з музичною журналістикою. Якщо подивитися на... Ось коли я готувався до програми «Тут і зараз», то досить часто я стикався з тим, що досить багато типових інтерв'ю, досить шаблонних інтерв'ю, ну, які тобі нічого не дають. І досить багато, знову ж таки, таких ось прес-релізів. Це вже проблема піарників і менеджерів, музикантів. Але коли такий типовий шаблонний прес-реліз потрапляє до музичних журналістів наших, вони не надто запарюються тим, щоб щось знайти цікаво, якось його переписати. І досить часто я бачив цей самий прес-реліз у досить скороченому вигляді, і з якого взагалі після того, як його ще й скоротили, взагалі не зрозуміло, про що ця була історія. Тому перше, що варто пам'ятати, не варто покладати великих сподівань на журналістів або ЗМІ. Просунення вашої музики – це ваша власна справа. Ви маєте бути цікавими, ви маєте створювати цікаві інформаційні приводи, ретельно прописувати прес-релізи, в яких у вас будуть якісь певні хуки текстові для заголовків. Тому що те, що часто вигадують музичні журналісти, щось я сьогодні по них так вирішив пройтись, воно досить часто не працює. Ти відкриваєш, навіть немає бажання часто відкривати якусь ту чи іншу новину. Також хочу сказати про те, що якщо ми згадаємо приклади деяких музикантів, які опинилися в негативних медіа-ситуаціях, їх проблема була в тому, що вони не змогли з цього виролити правильно.
не буду згадувати там ці імена, бо буде зараз ще мені негатив. Але, власне, будь-які негативні ситуації в медіа можна використати на власну користь, і для цього вам вже у нагоді може стати більш досвідчений піарщик, якщо ви такого знайдете. Але у будь-якому випадку не варто ображатися на негативні статті і відгуки, а варто їх аналізувати і намагатися зрозуміти, а що, власне, пішло не так. І створення інформаційних приводів. Яскравий інформпривід – це аргумент для ЗМІ написати про вас, звернути на вас увагу. Я хотів би згадати один з прикладів. Ось там майже український музикант Джамірокваї, який дає концерт у літаку. Але я хотів сказати про гурт Epaulettes, які презентували пісню «Блищі» в потязі Київ-Одеса. І в них був прикольний заголовок «Epaulettes йдуть на рекорд, презентація пісні на швидкості 140 км на годину». І ось про цей реліз написали багато музичних ЗМІ, навіть зняли і показали це по телебаченню. Ще один цікавий приклад – це курган в бібліотеці Вернадського. Про нього менш написали, але також були цікаві статті, згадування і так далі. Тобто, якщо у вас є, якщо ви робите реліз, подумайте про те, що ви вклали гроші, час, ну, взагалі ресурси в те, щоб створити композицію, і ваша задача її донести до слухача. І один з шляхів цього – вигадати для цього якийсь, прописати собі якусь, придумати якусь цікаву ідею, те, що зачепить музичних журналістів або навіть простих людей. Тому що коли музикант з України починає опікуватися сміттям на Евересті, виникає запитання, типу, чувак, серйозно, ти взагалі, ну, де ти, де Еверест? Музиканти, коли роблять релізи, я вже казав про досить шаблонні прес-релізи. Одна із проблем, вони не говорять про те, що їм дійсно цікаво. Це стосується і інтерв'ю, і прес-релізів, і презентації, і всього іншого. Якщо ви створюєте інформпривід, він має перекликатися з тим, що вам дійсно цікаво, тому що ви будуєте, в тому числі, ментальний зв'язок зі своїм слухачем. Якщо ви будете видумувати щось там про очищення океанів, ну, якщо ви, звісно, не працюєте в океанологічній якійсь лабораторії, то ніхто цьому не повірить, тому що дуже вже багато і про те, і про десяте, і ти дивишся, і, ну, коротше, ми починали з системності і згадували там щось, якісь економічні інструменти і багато чого іншого. І знову хочу нагадати про те, що правильна розпланована стратегія і тактика допоможе вам бути не тільки ефективними, але і відслідковувати і коригувати ті кроки, які ви робите для власного просування. Дуже добре, якщо у вас є певна довгострокова стратегія, коли ви розумієте і бачите себе там через декілька років. Досить добре, якщо у вас є певний контент-план ваших релізів і подій. А він потрібен для того, щоб ви могли відслідковувати поступово, а який реліз зайшов, чому саме він зайшов, і що потрібно зробити для того, щоб наступний реліз, щоб підкоригувати у цьому контент-плані, можливо, щось почекати, відкласти, переробити. Якщо у вас є контент-план таких кроків на більш коротку перспективу, це дозволяє коригувати, власне, і діяти більш ефективно. Ну і, власне, аналіз показників ефективності, ось це про саме про це. Ну і, звичайно, якісну музику ніхто не відміняв. Ну і як підводка до наступного нашого виступу, це вміння продати себе на інтерв'ю. Я про це сьогодні згадував. Я не буду розказувати, залазити на чужу тему, але скажу тільки про те, чого мені особисто не вистачає досить часто на інтерв'ю. Це, в першу чергу, розуміння музикантів того, що інтерв'ю, ну, вважайте, що це ваш такий довгий рекламний ролик. Якщо ви не можете продати себе, зацікавити слухача, не можете звернути на себе увагу, то ви витрачаєте час дарма. Причому як радіостанції, журналістів, так і власне. Не вистачає цікавих і нешаблонних відповідей, і це на тему того, що ви маєте говорити про те, що вам цікаво, і навіть якщо,
Я не буду залазити на твою тему, окей. Не вистачає палаючих очей. Коли ви приходите і запалюєте все навколо, заповнюєте собою весь простір. Якщо цього немає, мені цього не вистачає, вибачте. Близьких і зрозумілих меседжів, тобто те, що вас, знову ж таки, те, що вас хвилює, і, власне, підготовки, тому що підготовка до інтерв'ю – це досить важлива історія, і про яку нам зараз буде розповідати Ірина Ганах. Дякую за увагу.